16 серпня на календарі. Говоримо про перші новини цього дня. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу українські військові зафіксували 7 обстрілів із боку бойовиків. Ворог накривав із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Під вогнем окупантів опинилися захисники Гнутового, Павлополя, Пищевика, Водяного та Південного. В українському війську без втрат. І більше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Селище Катеринівку Збройні сили України повністю звільнили ще 2 роки тому. Утім, нині тутешню тишу ворог знову активно порушує. Характер бойових дій тут особливий. Українські позиції знаходяться просто на околиці села Катеринівка. Тому будь-яка активність ворога загрожує життю та здоров'ю місцевих мешканців. Коли там обстріли якісь з боку противника, знаю, більше, мабуть, за них переживаєш, бо тут, бачу, діти бігають. Щовечора окупанти прострілюють ці позиції зі стрілецької зброї. Під прикриттям цього вогню атакують і диверсійні групи з підствольних гранатометів. Утім, ефективно контролювати противника заважає не лише ландшафт. І місцеві так само працюють на них. Коли йде обстріл, вони, як сказати, допомагають їм. Включають фонарики, обозначають наші позиції, і тоді обстріл іде чисто по наших позиціях, все так красиво. А жителі фронтової вулиці скаржаться на поневіряння та скруту. Люди добрі, я не можу нічого говорити, я тільки буду плакати. Я живу з чорними шторами вже 6-й рік. Я не можу світло включити вечором, і дитина в мене живе тут. З того боку ворог має панівні висоти, добряче укріпився. У них є можливість підвозити туди, робити укріплення. У нас, наприклад, туди підвезтися не можна, тому що у нас тут дороги прострілюються. Ми їхньої дороги не бачимо. Тобто ми не можемо їм нічого надати, так сказати, допомогу. У селищі наразі лишилося зо 2-3 десятки людей. Повноцінно їх убезпечити наші військові не можуть, бо для цього потрібно зайняти стратегічні висоти. Однак наказ командування – не провокувати ворога. Геннадій Вівденко, Богдан Севруцький, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Заступникові міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрію Гримчаку оголосили підозру. Тепер суд має обрати йому запобіжний захід. Нагадаю, урядовця затримали під час одержання хабара. Усі подробиці знає Ірина Баглай. Біля супермаркету працівники СБУ заарештовують заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака разом із Ігорем Овдієнко. З авто чиновника вилучають пакет. На оперативному відео – долари, сума 480 тисяч. Як виявилось, за Гримчаком стежили більше місяця. Спільну спецоперацію вели СБУ та НАБУ під наглядом ГПУ. Фіксувалися чисельні факти спілкування і намагання вплинути на чиновників як Міністерство культури для прийняття відповідних рішень, там, так і з КМДА, в тому числі намагалися порішати суддями Верховного суду на користь третіх осіб. Однією з послуг мало стати так зване спрощення для одного із підприємств – отримання дозволу на будівництво на ділянках, які є у переліку пам'яток культурної спадщини. Як повідомили у НАБУ, питання Юрій Гримчак оцінив у $1 мільйон, а гроші мали розподілити із керівниками і службовими особами 4 державних структур. У Мінкульті відхрещуються від звинувачень, але на запит про офіційний коментар нам так і не відповіли. Захист затриманих стверджує, на відео, яке опублікувало СБУ, не гроші, а начебто фантики. Витягували целофанові прозорі пакетики, в яких були бумажки не схожі на гроші, а були яскраві, такі як глянцеві журналу, такі бумажки з зеленим зображенням доларів. Це я особисто бачила. Адвокат каже, що протокол про затримання Гримчака і вилучення грошей складався у рамках справи замаху на життя і побиття Тетяни Чорновіл в грудні 2013 року. Ось вона, щоб ви бачили, що це справа 2014 року, що це справа Майдану. Яким чином тут події 2019 року, ніхто не знає і не роз'яснює. Затриманий разом із заступником міністра Ігор Овдієнко, якого правоохоронці називають його помічником, виявився братом дружини Гримчака. У нас навіть машини нема. Ні одної. Водія нема, як у всіх його статусу людей.
Нічого нема. Трьохкімнатна квартира. Це все, що у нас є. Ну куди ці гроші тоді дівалися, якщо він лобіював постійно такі питання? Юрію Гримчаку інкримінують шахрайство. Йому загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. На час слідства сторона обвинувачення клопотатиме, щоб Юрія Гримчака утримували під арештом у СІЗО. Ірина Баглай, Василь Мінащуков, телеканал Інтер. Працівники СБУ блокували незаконне ввезення ювелірних виробів з території анексованого Криму. Оперативники встановили, що група ділків на півострові виготовляли ювелірні вироби, потім через КПВВ «Чонгар» переправляли продукцію на територію підконтрольну українській владі. Продавали коштовності в торгувальних центрах, податків за це не сплачували, а підпільний склад облаштували в Києві. За 4 роки діяльності збули виробів на понад 50 мільйонів гривень. У Львові обласна лікарня не витримала потужних дощів. Зі стелі там почала сипатися штукатурка. В області нині підраховують збитки від негоди. Докладніше розкаже Христина Гашенко. У Львові в обласній клінічній лікарні обвалилася стеля у харчоблоці. Уламки пошкодили умивальник. Обвалилося вночі оцей от шмат, там де грибки якраз з'їли дошку. Ось. Ну і саме найгірше, що настільки важка штукатурка, що провалила нам умивальник металевий. Поруч із харчоблоком – палати. Потоки води по стінах у коридорі неабияк налякали пацієнтів. Ну, а де лежати? Я ноги немає, не хожу. Куди я сидів? Штукатурка падає, тому що дах аварійний, показують господарники лікарні. Частина покриття будівлі згоріла ще торік. Дірки тимчасово залатали плівкою. На відновлення треба більше, ніж 4 мільйони гривень. Обласні депутати гроші й досі не виділили. І лише після рясних дощів тут вирішили самотужки латати покрівлю. Була організація, яка готова в найкоротший термін, згідно цих всіх аварійних робіт, застелити хоча б хоч як бляхою, щоб для того, щоб при дощах тут просто не текло. Але це буде тимчасово. В області за 4 години випало більше місячної норми опадів. Із берегів вийшли місцева річка та озеро. Збитки від дощу підраховують і на Львівщині, зокрема в районному центрі Другобич. Лиха негода тут завдала більше як 1 мільйон гривень. Вода підтопила 14 навчальних закладів. На вулицях Другобича досі працюють рятувальники. Із подвір'їв та підвалів відкачують воду. Всього тут було все озеро, і ми вже другий день тут відкачуємо на тій вулиці. І поступово вона пропадає. Відшкодовувати збитки населенню у міськраді не будуть. Кажуть, немає грошей. Христина Гашенко, Юрій Голубінко, телеканал Інтер, Львівська область. 7 людей поранені, 7 будинків зруйновані через вибух газогону в канадському місті Лондон. Попередньо рвонуло після того, як в одну із багатоповерхівок врізалося авто. За кермом була жінка, її заарештували. Внаслідок пожежі евакуювали мешканців довколишніх будинків. КНДР запустила 2 ракети зі східного узбережжя країни. Розвідка Південної Кореї заявила, що постріли здійснили в бік Японського моря. До цього 10 серпня Пхеньян так само випустив 2 снаряди невстановленого типу. Тоді свої дії північно-корейське керівництво пояснило відповіддю на спільні навчання Сеула та Вашингтона. У соборі Паризької Богоматері через аномальну спеку руйнуються кам'яні склепіння. Про це пише Ле Фігаро. Відновлювальні роботи в храмі зупинили 25 липня через ризик забруднення свинцем. Їх мали відновити 4 дні тому, однак зі стелі почало падати каміння. Нагадаю, пожежа в Нотр-Дамі сталася 15 квітня. Згоріла більша частина даху і обвалився шпиль будівлі. 1500 близнюків, трійнят та четвірень з'їхалися на фестиваль до Франції. Влада комуни Плекадек влаштовує цей захід уже 25-й рік поспіль. Започаткувала його місцева очільниця, яка має доньок-близнят. Цьогорічне свято зібрало гостей з багатьох країн. Для них влаштували парад, розваги та дискотеку. Та найголовніше, кажуть учасники, це нагода поспілкуватися і поділитися розповідями про незбагнений зв'язок, що об'єднує схожих, як 2 краплі води людей. Ось, наприклад, наш день народження. Ми вирішили зробити пазл. Я хотіла вставити туди фото з нашої торішньої відпустки. А вона подарувала мені такий самий пазл з тим самим знімком. Ми не домовлялися, і це був сюрприз. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 8:00. Дякую, що ви з нами. Побачимося.